Олег Ляшко, Радикальна партія. В чому сила, брат чи сестра Надія? У правді і умінні визнавати власні помилки. З усією повагою до вас, але голосування за закон було помилкою. Тому що в результаті цього закону на волю вийшли люди, які потім убили людей, які зґвалтували українських жінок, які пограбували українських пенсіонерів, вирвавши останнє з рук, забравши пенсію. Тому треба визнавати помилки. Сьогодні прийшов час визнати цю помилку, виправити закон, і всі, хто вбиває, хто гвалтує, хто грабує, мають сидіти в тюрмі, а не ходити на волі. Тому що хто поверне життя цих людей? Хто поверне честь зґвалтованих дівчат? Хто поверне вкрадену пенсію пенсіонера? Майте силу виправляти помилки.